Хотів відремонтувати гараж, натомість знайшов вибухівку. Мешканець Івано-Франківська, замінюючи прогнивше перекриття орендованого ним гаража, натрапив на дві гранати часів Другої світової війни. Судячи з їхнього зовнішнього вигляду, боєприпаси пролежали так не одне десятиліття. Чоловік одразу зателефонував у 101. До місця знахідки прибули піротехніки. На виїзному засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій ухвалили рішення знешкодити боєприпаси на місці. Під час проведення засідання комісії ТЕП ТНС було прийнято рішення на підрив даних вибухонебезпечних предметів на місці, тому що вони не підлягають транспортуванню. В разі підриву даних вибухонебезпечних предметів радіус розліту уламків становить 200 метрів. Для цього будуть вжиті всі необхідні застережні заходи, попереджені всі люди, які мешкають поблизості. Як дві гранати часів Другої світової війни потрапили на дах гаража, наразі невідомо. Івано-Франківець Анатолій Пастушенко орендує приміщення вже понад 15 років. Радий, що така прихована загроза нікому не встигла нашкодити. Я був шокований взагалі, відверто кажучи. Правда, машину не тримаю вже рік, тому що перегнила трошки криша, і тому я вирішив відремонтувати, а потім і загнати. Ну, я рахую, це чудо, що хлопці, коли розбирали шифер, хтось не зачепив ці гранати, бо це була б трагедія. Загалом, з початку року на Прикарпатті уже знищено понад 1000 одиниць старих боєприпасів. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Окрема тема.